Ми живемо у вік розвитку кіберпростору, і щодня кожен нас стикається з необхідністю використання інформаційних технологій. Від соціальних мереж, розміщення інформації про свої персональні дані в інтернеті, до користування банкоматами, банківськими рахунками і так далі. У зв'язку з цим виникає проблема освіти і професійної підготовки фахівців у галузі управління IT та інформаційною безпекою, яких все ще не вистачає в Україні. Кібербезпека – це безпека інформації та інфраструктури в цифровому середовищі, що її забезпечує. Кібербезпека передбачає досягнення і збереження властивості безпеки в ресурсах організації або користувачів, що спрямовані на запобігання відповідним кіберзагрозам. В Україні найбільше від кібератак страждають впливові медіа, фінансові інститути та державні установи. При цьому на сьогодні зростає не тільки кількість атак на інформаційну інфраструктуру, але й їх складність. Зловмисники використовують різні види атак. Фізичні – атаки на телевежі, DDoS-атаки – на сайти Центрвиборчкому, Верховної Ради та ключових ЗМІ. Зломи інформаційних ресурсів, наприклад, сайту ЦВК, електронних скриньок політиків і журналістів. Атаки на мобільні мережі та перехоплення переговорів мобільного зв'язку. Ця спеціальність є новою в Україні, і на даний момент її викладають всього в декількох передових університетах нашої країни. Один з таких – Донецький національний технічний університет. Великі компанії та фінансові установи нашої країни готові інвестувати значні ресурси на захист даних. Студенти, які пройшли навчання за цією спеціальністю, будуть користуватися попитом на багатьох великих підприємцях і отримують можливість стажування в таких компаніях, як Київстар, Матрикс та інші. Випускники напряму кібербезпека можуть працювати фахівцями з організації захисту інформації, прикладними та системними програмістами, веб-програмістами, фахівцями з режиму секретності, інженерами з експлуатації засобів захисту інформації, інспекторами з організації захисту інформації, системними адміністраторами, адміністраторами баз даних, спеціалістами з проєктування систем захисту інформації, спеціалістами з проєктування комп'ютерних мереж, аналітиками комп'ютерних систем та захисту інформації, менеджерами з питань безпеки підприємства.